Пухаті та хвостаті знайшли у нашому місті 100-кілограмового собаку. Яка це порода і який характер має така собака? Дивіться далі. Ми розкажемо вам про гігантську собаку іспанського мастифа і дізнаємося, який же у них характер. А також дослідимо, як такі перепади погоди впливають на жителів Черкаського зоопарку. Катя ще змалечку мріяла про велику руду собаку. Дівчина розповідає, що таке непереборне бажання у неї з'явилося після перегляду відомого усім фільму «Бетховен». Як тільки дівчина підросла і у неї з'явився приватний будинок, вона одразу захотіла тримати у дворі собаку. Нужна была не только как бы диванная такая вот подушка, а еще и охранник. Вот. Мы выбирали между овчарками, кавказцами. Вообще порода испанский мастиф, она ну, как бы на Украине вообще неизвестна. То есть их очень мало, в Черкасах вот только у нас такая собака и на конюшне вот в Мустанге еще. Кобель, но он такой уже в возрасте. Вот. Прочитала про нее очень много в интернете. Я не хотела, чтобы собака лаяла на все там птичек, кошечек. То есть у меня собака лает только по делу. Вот это раз. Во-вторых, чтобы она с детьми находила общий язык. Это два. То есть она очень ласковая, несмотря на такие как бы внушительные габариты, ее там злобный такой слегка вид, она очень ласковая и она очень умная. Тож серед усіх великих собак Катя обрала іспанського мастифа і про це не пошкодувала. Така руда красуня у родині Катерини проживає вже 2 роки. Відгукується на кличку Аліса і неймовірно обожнює своїх господарів. То есть это не столько, вот знаете, как собака, там, кавказская овчарка, охранник сидит в вольере. Это собака-компаньон. Вот. Она не любит, когда ее там, допустим, обижают. То есть она все это понимает. С ней нужно договариваться, вот как с человеком. И она тогда очень тебя будет любить, все понимать, идти тебе навстречу. Ну, ни в коем случае ее нельзя бить, потому что это сразу будет реакция, ответная обида, и собака тебя полностью будет игнорировать. Найцікавіше те, що Аліса сама обрала собі господарів. Ми вообще ехали другой абсолютно по цвету собаки. Вот, когда мы зашли из всех щенков, именно вот Алиса к нам подбежала и начала как бы там тоже проситься каких-то там игр. И, ну, муж говорит: раз уже она нас выбрала, значит, берем ее. А мы ехали за тигровой собакой. Загалом порода іспанський мастиф з'явилася у 13-му сторіччі в Іспанії в результаті схрещування бойових, пастухових та сторожових собак древніх кельтів. Спочатку її вивели як фермерську собаку, і вона призначалася для охорони сільськогосподарських угідь. Вже згодом такого вухатого брали на полювання на великого звіра. Втім, їх ще знали, як і пастухових собак. Вони займаються тим, що пасуть стада. Вот. И эти собаки вообще были наравне с пастухами. То есть им от государства или от хозяина, вот чье было стадо, выделялся паёк. Если эту собаку кто-то обидел, то есть он платил очень большой штраф. То есть эти, ну, фактически они, скажем так, сохраняли то единственное, за счет чего жили люди вообще в Испании. Это их скот. Вот. Потом эту породу начали немножко уже как бы заводить больше для красоты. Вот они такие массивные, красивые, но в то же время они, кстати, не занимают много места вот, в доме. Вот. Мы думали, знаете, тоже заведем такую большую собаку, пустим в дом, она все разнесет. Нет, она так грациозненько ходит, тихонечко лежит в уголочке, возле камина спит. Офіційно ця порода була зареєстрована в 1982 році. До речі, за стандартом є один цікавий момент. Этим собакам шестой пальчик не обрезают. То есть у нее на каждой лапке по 6 пальчиков есть. Вот. У всех собак по 5, а у нее есть еще один дополнительный шестой пальчик. Да, вот. Мы тоже не знали, нам везде говорили, что почему вы не обрезали, а по стандарту породы вот так. Це дуже великий собака. Тіло у представників такої породи має відмінну будову, а міцний кістяк робить цю собаку дуже сильною. Шерсть у іспанського мастифа дуже густа і жорстка, але коротка, щільно прилягає до тіла. Якщо будете уважними, то помітите певний підвіз на шиї, який захищав таких пастухів від укусу вовків. Цікаво й те, що такі собаки мають різні окраси. На самом деле, это породы вообще такая широкая палитра, то есть они бывают и тигровыми, и рыжими, и черными, и серыми, и пятнистыми. У них нету стандарта именно по окрасу. Іспанський мастиф – природжений охоронець. Такі собаки працездатні. Причому виконувати вони можуть різні функції, залежно від того, що потрібно їхнім господарям.
это очень умная собака. Но она умная не такой, знаете, ум цирковой, вот научить ее там прыгать через заборы, она этого делать не будет, или носить палку. Она умная вот по человеческим таким как бы понятиям. То есть даже взять пример, она поранила лапку, и, соответственно, она у нее болела, она очень не хотела давать нам ее лечить. Ну, было принято решение насильственным путем ее положить, мазать лапу. Собака сопротивлялась, обижалась. Вот. Потом как бы у нас есть диван, на который ей, естественно, нельзя в обычное время. Вот я его накрыла, пригласила на диван. Собака легла, протянула свою больную лапу и лежала спокойно час, пока мы делали ей кучу манипуляций. Теперь заходит в дом, Алисочка лечит лапку, она сама раз на диван, лапку выворачивает и сидит, терпит целый час. У сім'ї представники такої породи ніколи не проявляють агресії. Вони ласкаві та ніжні. Вірний помічник та надійний друг, який потребує уваги та любові. Во-вторых, эта собака очень преданная, то есть она очень сильно привязывается к семье, поэтому если человек не может ей уделять вот достаточно времени, ему лучше не заводить такую собаку. Ее нельзя закрыть в вольере, понимаете, и вот она будет просто там сидеть. Ну, с ней нужно гулять, общаться, то есть уделять ей как, вот, как ребенку время, она тогда тебя будет очень-очень любить. Свою улюбленицю Катя дуже любить. Аліса для неї не просто породиста собака, а вірна подруга, з якою вона залюбки проводить вільний час. Характер своєї чотирилапої дівчина характеризує так. Хитрая, ужасно просто хитрая. Любыми путями будет у тебя выпрашивать внимание. Вот даже выходишь, она сразу раз на спину и с нею поигрались, занимались. Вот. Ну, и она действительно очень умная. Вот, что мне нравится, у нее такие, знаете, человеческие глаза, и она на тебя всегда смотрит, на клещ укусил, вот, проворонила. Ей было плохо. Я приезжаю домой, собака реально фактически мне рассказала, что ей плохо. Она прижимается, подворачивает мне вот ухо, куда ее этот клещ укусил. Я не могу понять, как бы кушать не хочет, постоянно мне голову ложит и ушко это, и раз за ушком там клещ. Ну, то есть даже такие моменты, вот у нее какие-то, знаете, проблески такого интеллекта. У меня было много собак на самом деле, но я, если честно, не ожидала такого вот. Якщо ви загорілися мрією про таку велику компанійську собаку, то маєте знати, що їм потрібен простір. А для підтримки форми необхідні регулярні тренування. Так як це собака крупна, то є, скажімо так, некоторые особенности, то есть до 2 лет нежелательно, чтобы она прыгала, потому что вот у них суставы немножко слабые, нужно давать добавки для суставов. Плюс, если она покушала, то не нужно ее нагружать, потому что у них там называется глубокая как бы грудь, ну, чтобы не было там проблем потом с пищеварением. А так, в принципе, ну, чистить летом, помыть. Вот, вичесати, обрізати когті. Наша красуня Аліса важить 100 кілограмів. І це не межа, адже представники такої породи можуть важити й 120 кілограмів. Краще всього для цієї породи вибирати змішане годування, яке входитиме як домашня їжа, так і сухий корм. Але порції мають бути досить великими, адже такому гігантському вухатому потрібна енергія. Ми кормимо його кормами для гігантських пород. Вот, или Bosch, или Royal Canin, там, где идет именно добавка вот для таких больших собачек, чтобы у них и суставами не было ничего. То есть именно нужно брать для гигантских пород. Ну, а так подкармливать, морковку мы любим очень сильно. Вот. Ну, или что-то такое вкусненькое, я тоже стараюсь как бы ее не обижать. Куриную печенку, вот, там, косточку, ушко говяжье сырое на базаре купить, это вообще верх у нее просто будет счастье. Вот, хвосты, вот, ну, все, что, чем можно порадовать любую собаку, собственно, то и она любит. Отож, іспанський мастиф – це впевнена собака з почуттям власної гідності, якій дуже важливе спілкування з людиною. Вони гарні охоронці та віддані чотирилапі друзі, яких варто тримати лише у приватному будинку. Вухатим та хвостатим стало цікаво, чи впливає зміна погоди на самопочуття тварин в зоопарку. Тож, що ми дізнались? Дивіться за мить. Ще кілька днів тому на вулицях нашого міста було чимало снігу, і всіх пощіпував морозець. А вже тепер різко потепліло, та й повітря стало вологим, і лише де-не-де можна запримітити сніг. Такі перепади температури, виявляється, теж впливають на самопочуття тварин.
мы можем отмечать в той или иной степени, там, что животные ведут себя не очень как бы, адекватно и не всегда как бы, так, как они привыкли себя вести. Різке потепління та похолодання може робити тварин в'ялими та малорухливими. Приміром, таку поведінку працівники зоопарку запримітили у самця зеленої мавпи. Он ну, вот несколько там, дней у нас находится в таком достаточно угнетенном состоянии. То есть он ест, но выбирает самое вкусненькое, вот, старается сильно не двигаться. Вот, и, то есть, ну, такое, как бы, не то, что совсем потерял интерес к жизни, но ему скучно, ему неинтересно все. Вот он сидит там у себя на полочке и как бы, вот, ни на что не реагирует. Цікаво й те, що неочікуване підвищення температури нагадало жабам, які живуть у місцевому зоопарку, про теплу весну. І такі квакушки почали думати про потомство. В результаті різкого перепаду давлення у нас почали нереститися лягушки. Тобто білогубі квакши, сразу самка відложила сразу кладку ікри у нас. Зараз вже головастики поплили. Вот, це теж, скажімо, сказується. Традиційно взимку ведмеді впадають у сплячку. Втім, цього року такі клишоногі мешканці нашого зоопарку спати не поспішали. Самка і самець, от я вже ми вже заметили, що вони достатньо вже ну вони хорошо наїлися, вони вже круглі, толсті були, тому не такі подвіжні були. От, но вони достатньо часто почали залежуватися вже з утра в берлогах і не виходили, скажімо, в вольєри. А, вот. Но даже когда с наступлением холодов все равно они продолжали двигаться, хотя уже не так активно. Но сейчас залегли. Сейчас залегли, и невзирая на то, что сейчас тут на улице плюсовая температура, они продолжают находиться в берлогах, они не выходят наружу. Вот. Поэтому у них все равно какая-то реакция в данной ситуации немножко замедленная или запоздалая реакция. То есть... Или, может быть, они чувствуют лучше, чем нас, чем мы, потому что, допустим, скоро придут те же морозы и вернется снова зима. Через вологість у повітрі певний дискомфорт відчуває амурський тигр. Хоча такі дикі кішки і звикли до лютих морозів, втім, миряка їм не до смаку. Єрія просто із-за того, що оттепель безперервний, то сніг, то мороз, то оттепель, то так, достатньо мокровато у неї там. Ну, вона з удовольствием заходить в поміщення там для перевода спеціально для нього. Там сухая підстілка у нього, тобто вона захоче, вона на ніч може провести на цій підстілці, скажімо, не виходя в вольєру. Ну, взагалі, вона постійно двигається, весь день вона двигається. Тож, як не дивно, а тварини теж реагують на погодні зміни. А ми закликаємо вас спостерігати за самопочуттям ваших домашніх улюбленців. 13 хвилин разом з вами пролітають дуже швидко. І нам вже час прощатися. Не сумуйте, зустрінемося рівно за тиждень. Бувайте!